Батьки корчатських школярів уже півроку боронять сільську школу. Там вчаться діти з трьох сіл. Село Корчак Житомирського району входить до Тетерівської об'єднаної територіальної громади. У квітні рішенням сесії школу та дитячий садок ліквідували. Батьки через суд призупинили дію рішення. На судові засідання ходять всі батьки. На судові засідання ходять вчителі. І що у нас трапилось влітку, коли сільська рада дізналась, що громада проти, вони почали їздити по хатах, по батькам і вмовляти або погрожувати, щоб дітей забрали зі школи і перевели в іншу школу. Їх просто давили під тиском. А який кому це був тиск? Предложили кому роботу, сказали, щоб забрали дітей. Кому сказали, що землю не приватизуємо, забирайте. Тобто такий спосіб залякування, да? Залякування, щоб ми до суда не видержали і здалися. За два дні до початку навчального року звільнили директорку школи. Свято першого дзвоника зустрічали під наглядом поліції. Навчальний режим сільським школярам пропонували відкоригувати. Поліція стояла на в'їзді, поліція була в дворі школи. А що на 1 вересня вам ще повідомили? Ну, вони питались повідомити батькам про те, що так як залишається небагато учнів, класи малокомплектні, треба переходити на індивідуальні. Не на індивідуальне навчання, а це 8 годин в тиждень. Батьки не погодилися. У відділі освіти Тетерівської ОТГ кажуть, що утримання школи надто дороге. Виходом із ситуації називають індивідуальне навчання або переведення учнів до інших шкіл. Начальник відділу освіти каже, що батьки чинять спротив, бо їхнім дітям навчатися тут зручно. Налагоджена система виставлення оцінок, а там трошки по-іншому буде. Там це де? В Тетерів чи в Денишах. В першу чергу тут мали б задуматися батьки про те, що їхнім дітям треба десь буде продовжувати навчання. Якщо хтось може собі купити диплом там, чи так далі, ну, то це вже інше питання. Але хто хоче іменно отримати знання, і то, я думаю, він мав би бути зацікавлений. Батьки припускають, що керівництво об'єднаної територіальної громади планувало в школі відкрити приватну релігійну школу. Думки батьків ніхто не питав. В ультимативній формі нас ставлять перед фактом, говорять, ми вирішили, будемо відкривати тут християнську школу. Євангелійську. Католицьку, християнську школу. Ну, родителям, опять-таки, нічого не об'ясняє. Не предоставляє ні інвесторів, ні каких-либо договорів, ні яким образом вообще буде відбуватися обучення у дітей. Ні статуту, нічого. Нашим дітям кажуть, тут, нашим батькам кажуть, тут буде християнська католицька школа. Навчання в Корчатській школі відбувається, але бракує підручників. Також не працює їдальня, навіть предмети викладаються не всі. Одним словом, ми не підписували тарифікацію, тобто вчителі ознайомлені попередньо з навчальними годинами, але батьки ж того згоду не давали, заяву не писали. Тобто ми, по суті, не знаємо години, то ми начебто знаємо, але ми за них не підписувалися. Розклад у нас ось так іде. Один урок, потім немає уроку, потім третій, потім п'ятий, деяких навіть восьмий урок. Графік занять відповідно і на казмі, і на призначення. 4-го числа забрали батьки. Але ж батьки кажуть, що його не бачать. Ну, це вже проблеми батьків. Але вирвали у мене з рук, так як сьогодні рвали навчальний план. Навчальний план, відповідно, на кожен предмет. А чому, наприклад, на перший клас я у світі, взагалі я у світі не маю? Чого просто мистецтва не маю? Деякі предмети відсутні, наприклад, англійська. Тому що це індивідуальна форма навчання. Хто вирішує, які предмети мають бути, які не мають бути? Взагалі вирішує директор школи. Але ж директора немає. Як немає? Є виконуючий обов'язки директора школи. Добре, виконуючий обов'язки нам сказала, що це вирішує не вона. З погодженням з відділом освіти. То це все-таки вирішили ви? Вирішили ми. А як діти будуть здавати державну підсумкову атестацію? А це ви питайте батьків. Зрештою, до Корчатської школи голова Тетерівської ОТГ викликала поліцію і скаржилася, що журналісти нібито заважають навчальному процесу. Правоохоронці правопорушення не виявили. Долю Корчатської школи може вирішити наступне засідання суду, котре відбудеться 18 вересня. Світлана Самілик, Роман Прокопенко, телеканал СК1.